Миколаївка Галина живе в п'ятиповерхівці, яку 13 жовтня 2022 року обстріляли російські війська. Каже, з дітьми вже встигла навести лад в квартирі, але боїться залишитися без даху над головою через стан будинку. Рами потрощили, мій шкаф зеркальний потрощився, теж мебель і техніка якась теж потрощилась, бо все падало туди. От. Ну і прийшлося жити на квартирі, бо знімати квартиру. Оці 8 місяців почти жила на квартирі. Нині будівельне сміття, яке залишилося біля її будинку, прибирають працівники підрядної організації «Миколаївбудмеханізація». Дай Бог, хай і шумить, тільки би все убрали, бо глянеш, вийдеш і страшно. Директор організації каже, з 23 червня вже відпрацювали одну адресу на проспекті Миру, звідки вивезли більше 140 кубічних метрів сміття. Зараз працюємо механічно, це повноповоротний екскаватор, і йому підвозить сміття екскаватор-навантажувач. Тут задіяно близько 10-12 одиниць техніки, це самоскиди, які виїжджають з будівельним сміттям, виконроб і декілька разноробочих. У нас заключений контракт приблизно більше 6 тисяч метрів кубічних. Працюємо ми згідно заявок департаменту. Те, що був список адрес, десь більше ніж 40 адрес. В різний час працює до 15 людей. Один з них – машиніст екскаватора Ян Пельо. По этой специфике просто неудобно, что здесь много зеленого насаждения, это во-первых, и много люков под мусорным. Это тоже усложняет эту работу. А так, в принципе, здесь ничего такого сложного нет, просто нужно трудиться и трудиться. Сміття вивозиться на тимчасовий майданчик зберігання відходів, що знаходиться на базі Миколаївського полігону. Вартість робіт – 3 214 тисяч 719 гривень, відповідно до даних Прозоро. Департамент і міська влада в цілому опрацьовує питання щодо можливості залучення допомоги міжнародних донорів, які надають можливість чи послугою, чи товаром отримати дробарку, яка допоможе нам перетворити будівельне сміття, яке утворено і завезено до тимчасового місця зберігання, у таку фракцію, яка може бути використана для подальшого відновлення. Попередні роботи з вивезення будівельного сміття триватимуть до 15 липня, розповідає перший заступник директора департаменту ЖКХ Ігор Набатов. Далі відбуватиметься демонтаж окремих конструкцій будівель, що постраждали внаслідок прильотів. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.